7 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти вели вогонь з гранатометів та кулеметів. Найгарячіше було поблизу Новотошківського на Луганщині. Крім гранатометів, найманці застосували БМП. Сьогодні ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Старого Айдару, також на Луганщині. За даними розвідки, минулої доби знищено двох бойовиків, ще двох поранено.